Друзяки, усім привіт! Сьогодні будемо в'язати гарбуз на Хеллоуін. Значить, у мене є жовто-гарячі помаранчеві ниточки і є зелені двох відтінків. І ті, усі ці ниточки, вони досить затонкі для цього майстер-класу. І також у мене є гачки різні. Я обожнюю гачок четвірочку. Ви його вже знаєте з минулих майстер-класів. Тож я його і приготувала. Може, варто було б ще й п'ятірочку приготувати, але вже як є. Оскільки ця нитка затонка для нашого майстер-класу, я буду складати її в 5 разів. Для цього ми робимо 2 петлі. Початок краще розкласти десь на рівні поверхні, для того, щоб потім було зручно продовжувати. Ось таким чином ми розклали це все. І як ви бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 ниточок з самого початку. На початку робимо вузлик. Просто, щоб закріпити наші ниточки. Зробили. І далі, за потребою, коли будемо в'язати далі і далі, то із нитки, що йде з моточка, з клубочка, додаємо в кожну петлю. Дов'язали до цієї петлі меншої, додали туди ниточки, скільки треба. Далі в'яжемо, в'яжемо, дов'язали до петлі більшої, додаємо туди також ниточки, також скільки треба. Таким чином маємо з одного мотку, не перемотуючи, не маючи зайвого клопоту, ось 5 ниточок одразу. Ну, це такі підготовчі моменти, можливо, у вас одразу буде товста нитка і вам не треба буде цей зайвий клопіт. Отже, значить, що ми робимо? Беремо гачок. Ось у мене четвірочка. І починаємо в'язання. Є. Щось він фокусується на фоні, а не на моїх руках. В'язання у нас починається з повітряних петель. Повітряні петлі. Я спробую 9, якщо буде замало, то і більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять чи одинадцять. Одинадцять. Добре. Тепер робимо таким чином. Прив'язуємо усі ці воздушні повітряні петлі стовпчиками без накиду за дальню напівпетлю. Першу пропускаємо, в другу. Тут один стовпчик підйому. Першу пропускаємо, в другу стовпчик без накиду. Є. Це не складний майстер-клас, впорується навіть дитина. От. Усі ці подробиці я потім повирізаю, як завжди. А залишу лише цікаві моменти. Ну і також я залишу посилання, якщо хтось захоче передивитися. Ось ми дов'язали до моменту, де закінчується наша ниточка. Додаємо туди ниточку з основного мотка. От. І протягуємо, скільки нам треба ту петлю. За довгу петлю роблю, щоб не так часто вона закінчувалася. А ось ця петля також у нас скоро закінчиться. Тож скоро підтягнемо і її також. В'яжу у 5 ниточок.
Йдемо далі. Є. Ось це отакий у нас перший ряд. Далі. Одна петля підйому. Поворот. Першу петлю пропускаємо, в другу петлю за ближню на пів петлю. Пров'язуємо. Також стопчиками без накиду. Так, тут з'ясовуємо, де у нас нитка основна, щоб не додавати нитку з петлі. Оце у нас основна нитка. Її протягуємо через петлю, що завершується. Протягуємо, протягуємо. І маємо знову подвійну нитку. Знову у нас 5 ниточок. Можливо, це не самі цікаві моменти, але це дуже корисно. Йдемо далі. Це вже у нас 2 ряди. Тепер одна повітряна петля. Перевертаємо. І робимо за ближню на пів петлю. Тобто ось першу пропускаємо. І в другу. Через другу петлю протягуємо нитку. Ачко. Ось такі розваги рукодільні. Так повторюється і повторюється і повторюється. Якщо нічого в цей момент не казати, то можна зловити дзен. Таке розслаблення якесь приходить. Є. Ось таке полотно має бути як основа для гарбуза. Тепер нам треба зробити таким чином. Нам треба з'єднати ось це, зшити буквально. І треба стягнути низ, килимовий гачок, так званий. Гачок, беремо гачок. І ось такого. Продіваємо геть усі петлі. Тобто на кожне ребро по одній петлі. Не кожну петлю стягувати, а на кожне ребро по одній петлі. І за крайню, звісно, також. Провели, щоб язичок був тут вільний. І ось ці ниточки усі протягуємо через низ. Ось. Замкнулося коло. Ось так от стягуємо. Все, початок вже є. Початок уже маємо, оскільки це наша лицьова сторона. Тут має бути, да, тут має бути впадина, то значить за оці. Тут і тут зовнішня. Зрозуміло, дівчатка? За оці зовнішні. Ось такого. Якщо у вас немає такого суперського гачка, то робите це все по одному знизу. Якщо є, то все ви в дамках. Дуже зручна штукенція. І з нього точно не втечуть нитки, бо закривається язичок. Нічого зайвого не зачепить. Просто супер. Зараз я вас апетити розжену трохи. Побіжите на сайти рукодільні, я вас знаю. І ось остання петля. А тут не всі ниточки підхопились. От. Тепер таким чином все це
Робимо, щоб можна було вивільнити язичка. Тепер крайчик ниточки сюди. Закрили. І ось так через увесь шов, через усі ці ниточки протягнули. Ось такого. Тут можна трохи підтягувати, нічого страшного, бо тиквочки, вони бувають деформовані. От, зробили. Ось наш шов, його майже не видно. І ось таким самим чином можна зробити і закрити тикву. Але можна у цьому місці додати зелену нитку і закривати вже зеленою ниткою, як я й раджу. Так, друзі, я знайшла наповнювач. Це холофайбер, друзі. Так що, чи не холофайбер, наче холофайбер. Отакого. Наповнюємо нашу іграшку, щоб вона була така аж тверденька трохи. М'якенька, тверденька. Більше ця ниточка нам не знадобиться. Далі беремо зелену ниточку. Ось такого. І так само я її складаю в 5 шарів, бо вона так само тонесенька. І закріплюємо її ось тут. Значить, краще підтягнути сюди ж, де ми вже прив'язували. І ось тут. Аби ще раз стягнути верхні петлі. Зараз я продіну обережно. Є. І йдемо ось такого по колу, але не в кожну, а через одну, для того, щоб стягнути цей край. Значить, ось цю пропускаємо, ось тут за дві напів петлі. Протягуємо і прив'язуємо стовпчик без накиду. Цю пропускаємо, ось тут також. За дві напів петлі, що утворилося по краю нашого в'язання, протягуємо і прив'язуємо стовпчик без накиду. Ось так робимо з усім краєм. Далі тут все зводиться до трьох петель і далі вив'язується хвостик. Тепер в'яжемо просто косичку, піднімаємо невеличкий хвостик. Зв'язали. Цього може бути достатньо. Можете вставити сюди цю проволоку чи ще що-небудь і трохи закрутити. Але я прив'яжу ще трошки. Так. Ось він такий, як пальчик. І зроблю спіральку, тобто трохи його закручу. Першу петлю пропускаю, в другу прив'язую дві одразу. В третю дві одразу. Йой, тут дві одразу треба додати. Чомусь я вважала, що вистачить, не вистачило. Дві, одна, дві. І далі в кожну, ось так, по одному краю, за одну напів петлю, дві одразу. Таким чином ми маємо хвостик, який буде крутитися.
Ось отакий от смішний гарбузик. Ось тут листочок, ось тут ось такий вусик. Добре, друзі, всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Зустрінемося у наступних стрімах і майстер-класах. Мирного вам неба і Божих благословінь. Усім па-па!